25 грудня 2023 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 4 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 12 кацапських дронів камікадзе типу Шахет-136-131. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 склади боєприпасів та 3 зенітно-ракетних комплекси рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Збиття одразу 3 винищувачів-бомбардувальників Су-34 22 грудня 2023 року суттєво вплинуло на тактику рашистських окупантів на Херсонському напрямку. Наразі повідомляють про певне затишшя у використанні рашистами керованих авіабомб. У тимчасово окупованому Криму в районі Севастополя, Ак'яр, вирувала потужна пожежа. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді проводили евакуацію з будівлі ЦУМ через відсутність електропостачання. У Свято-Ленінграді палав магазин будівельних матеріалів. Гучний вибух пролунав в районі військового аеродрому в місті Єйськ.